для трибуналу. Діти, які постраждали від війни, дівчинка, якій всього лише 5 років, внаслідок вибуху російської бомби на території Одеської області, вона залишилась без ноги. Ця дитина не зробила нічого для того, щоб стати жертвою цієї агресії. Ця дитина є дитиною вільної країни, і вона не жила на військовому об'єкті, на аеродромі. Вона прокинулась зранку, поцілувала свою матір і думала, що її день пройде так само. Але в цей день її життя змінилось назавжди, як життя її родини. Багато речей, які здаються просто нереальними. Вони настільки нереальні, що ти сам не можеш повірити в них. Це не просто слова або картинки, це реальне горе реальних людей. Є такі собаки, патрони вони називаються, вони ще там міни. Почали їх збирати. Ангели добра. Міна калібром 82 мм. На даний час я вам демонструю муляж, але вона фактично виглядає як бойова. Сама небезпечна частина у боєприпасі – це підривач. Може зберігатися століттями в землі. Це я вам кажу як із своєї практики. Знаходили гранати німецькі ще, які вимивалися земснарядами з річки Дніпро. Вони, пройшовши, скажімо так, через земснаряд, фактично як піску струїли, я бачив всі деталі, які були мідні, вони всі ціленькі, новенькі, наче зійшли тільки з конвеєра. І вони здатні в будь-який момент до вибуху. Уважно, як будете їхати на Київщину до знайомих, будете йти на річку відпочивати чи порибалити захочете, тому ну, це якби така порада, потрібно йти тією дорогою, де вже люди натоптали. Фронтовий драйв. Ворог був попереду і чую постріли з гранатомета. Це виявилося, що наші бійці Змій і Дракон вискочили їм в лобову. Якщо орки не ожидали, не очікували цього. Напишивши, в лоб стріляють. Ну, обично ж по броньованій техніці стріляють або ззаду, або збоку. А хлопці, да, вискочили якраз перед машинами в лоб. І давай, коротше, садить по їм. Я б його обійшов з боку, з правої сторони. Там для мене, як будто би спеціально хтось місто підготував. Тобто пісок порушить травою, і така ложбінка зроблена. Я встановив там свій кулемет Дігтярьова, розробив там один диск і вернувся на позицію, де ставив свого другого номера, віддав пустий диск напарнику, він за його заряджав, і я ще так два або три диска відробив ще по ворогу. А відробували ви саме по яким цілям? Спочатку йшло БМП, потім за БМП йшла колона піхотинців. І щоб вони хлопців гранатометників. Привіт, зброя. Якщо у твоїх судинах є ця пульсом Україна, стисни свій кулак міцний, бий окупанта, бий. Якщо ти жива людина, зараз саме та година, спосіб байдуже який, бий окупанта, бий. Нас ніколи не здолати. Дякую, любі захисники, що ви нас захищаєте, що попри те, що у нас йде війна, діти можуть жити щасно, вони вчаться, вони можуть бігати і радісно робити те, що вони хочуть. Дякую, захисники. Дорогі наші військові, дякую за те, що ви охороняєте нашу землю. Перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава!